У зв'язку з поширенням гострого респіраторного захворювання COVID-19 діяльність департаменту у сфері туризму зазнала трансформації. Галузь змушена своєчасно та дієво реагувати на кризовий стан туристичних дестинацій області. Так, якщо у 2019 році основним напрямом діяльності був фестивальний подієвий туризм як основа для створення нових та промоції вже існуючих об'єктів туристичного показу, то 2020 рік та початок 2021 року винесене перший план наступні стратегічні завдання розвитку туристичної сфери. Перше – це фінансова та інформаційна підтримка суб'єктів туристичної діяльності. Проведення конкурсу для підтримки садиб сільського зеленого туризму на Полтавщині, який передбачає фінансування учасників представників сільського зеленого туризму в розмірі 170-50 тисяч гривень за перше, друге, третє місця, відповідно в умовах 50% співфінансування заявником на території області. Заявником на території області офіційно зареєстровано 32 зелені садиби. Відповідно до положень стратегії розвитку Полтавської області 2001-2027 року, подальшої реалізації подібних конкурсів за 7 років буде надано фінансове сприяння 18 стартапам у даній сфері.